Світу важливо знати те, що Україна постійно змінюється. І змінюється на краще. Створення Національного антикорупційного бюро як правоохоронного органу, на який покладено зобов'язання боротьба з корупцією. Створення Національної поліції теж докорінно змінної системи правоохоронного органу. Створення того ж таки антикорупційного бюро – це перший вагомий крок у боротьбі з корупцією. І наша робота, наша ефективність повинна довести, що всі намагання уряду, вони не є марними. Світу необхідно, просто необхідно знати, просто подивитись і побачити, що Україна на сьогоднішній день країна, яка найдинамічніше змінюється у всій Європі. Причому зміни ці йдуть в позитивному напрямку і по всіх напрямках розвитку політичному, економічному і соціальному одночасно. Як громадянське суспільство, так і засоби масової інформації приймають дуже активну участь у сьогоднішніх змінах та реформах. Роль громадянського суспільства полягає в забезпеченні прозорості актів і результатів діяльності органів влади. Політики по-іншому спілкуються з суспільством, по-іншому спілкуються з бізнесом. Бізнес по-іншому дивиться на людей не просто як своїх працівників чи інше, а в першу чергу як великих споживачів своїх товарів, які можуть дати їм розвиток. Для нас є всі необхідні законодавчі бази. У нас є потужний інструмент для боротьби з корупцією. Тому наша команда професіоналів-спеціалістів буде прикладати багато зусиль для того, щоб подолати корупцію в нашій державі. Це довгий час, але ми вже це бачимо.